Вітаю в ефірі «Столичні новини». Екс-керівника Генштабу Збройних сил Володимира Заману СБУ затримала за підозрою в держзраді. Про це повідомляє УНН із посиланням на власні джерела у силових структурах. На даний час тривають обшуки. Наші журналісти намагаються з'ясувати усі подробиці. Нагадаю, Володимир Замана обіймав посаду керівника Генерального штабу Збройних сил з лютого 2012-го упродовж 2 років. Потім кілька місяців був уповноваженим Верховної Ради з контролю за діяльністю Міноборони. На Донбасі ситуація лишається складною. Сьогодні станом на 7 ранку проросійські бойовики випустили 17 мін зі 120-міліметрового міномету у бік позиції об'єднаних сил в районі Лебединського. Інформації про постраждалих немає. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів один український військовий загинув та 2 отримали поранення. Окупанти активно застосовували 120 та 82-міліметрові міномети, а також артилерію калібру 122 міліметри – випустивши загалом майже 300 снарядів та мін. Також бойовики вели вогонь по позиціях підрозділів об'єднаних сил з озброєння БМП, зенітних установок, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Біля Кабінету міністрів у ці хвилини триває акція мирного протесту нотаріусів проти корупційних і рейдерських схем. Докладніше моя колега Ірина Лавренюк розкаже наживо. Іро, вітаю. Тож, чи багато людей зібралося і, власне, чого вимагають? Саш, вітаю. Так, дійсно, наразі ми перебуваємо біля будівлі уряду, де проходить акція мирного протесту. Саме нотаріуси зібралися з усієї України. Ми поспілкувалися з учасниками протесту. Тут є нотаріуси з Житомирської області, з Дніпропетровської, з Херсонської, з Одеської та інші регіони України. Загалом представники цієї зовсім не войовничої професії раніше не збиралися, не протестували, але сьогодні вийшли. Чого вони вимагають, зараз дізнаємося, адже поруч зі мною перебуває віце-президент Нотаріальної палати України Олена Кирилюк. Олен, вітаю. Розкажіть, чому сьогодні нотаріуси вийшли, чого ви вимагаєте? Доброго дня. Так, сьогодні тут зібралися нотаріуси дійсно з усіх куточків України. Ми єдині, як ніколи. І ми хочемо сказати своє рішуче ні рейдерству, корупції, і що нас не залякати. І насправді ми не боїмось ніяких іспитів, нічого. Ми впевнені в своїй кваліфікації. Більшість з нас має великий багаторічний досвід, мають навіть наукові ступені. Тому ніякі іспити нас не лякають. Ми хочемо сказати, що ми проти порушення закону, ми за верховенство права, і ми маємо сигналювати суспільству про те, що відбувається порушення прав людини. І право власності наразі знаходиться в небезпеці, і нотаріуси мають його захищати. Але ці штучні засоби усунення нотаріусів від можливості вчиняти нотаріальні дії призводять до відкриття нових можливостей, до рейдерства в державі, створюють нові схеми для корупції. Насправді, комісія, яка приймає іспит, неврегульоване існування, і взагалі цей іспит не передбачений законом, а в державі має бути верховенство права. Тому ми зібралися висловити своє категоричне ні. Олен, які надалі будуть дії? Тобто сьогодні акція, що далі? Ви вимагаєте, щоб скасували цю постанову, чи що саме? По-перше, у нас є ряд вимог. Останні кроки, останні, можна сказати, роки реформ Мін'юста були спрямовані проти нотаріати, були спрямовані на знищення. Їх законодавчі ініціативи, а саме проекти... Тобто наразі я розумію, що сьогодні акція, а далі будемо дивитися. Так, це тільки перша акція, це тільки початок, ми будемо йти до кінця, оскільки... Олен, дякую вам. Що ж, наразі акція продовжується. Як буде далі, будемо бачити. Наразі в мене вся інформація. Саш, тобі слово. Дякую, Іро. На зв'язку зі студією була Ірина Лавренюк з-під Кабміну. Там проходить акція нотаріусів з усієї України проти корупційних і рейдерських схем. Столичні поліцейські проходять тренінги для відпрацювання нештатних ситуацій на виборчих дільницях. Інструктори моделюють найбільш типові випадки, які виникають на дільницях. Зокрема, конфлікти, порушення виборчого законодавства, загоряння, замінування або спробу захоплення приміщень, де відбувається голосування. Для майстер-класу обрали найбільш типові ситуації із досвіду роботи під час виборів у минулі роки. З часу останніх виборів прийшло багато працівників, які не приймали участь в охороні громадського порядку під час таких подій. Тому
все це потрібно, щоб надати офіцерам поліції, які не мають практичного досвіду, навички, знання, які вони використають під час охорони громадського порядку вже безпосередньо на дільницях. Позашляховики з п'яною жінкою за кермом поліції вдалося зупинити, лише застосувавши зброю. На голосові та звукові попередження порушниця не реагувала та намагалася втекти. Інцидент стався напередодні в Голосіївському районі столиці, повідомляють вартові еспресо. Аби зупинити автівку, правоохоронці зробили біля 10 пострілів. Після цього автомобіль утікачки зупинився, протаранивши огорожу приватного будинку. На щастя, ніхто не постраждав. На місце інциденту прибули 6 екіпажів поліції, криміналісти та слідчо-оперативна група. У столиці затримали організатора дитячої порностудії, через якого постраждало щонайменше 5 неповнолітніх. 51-річний підозрюваний, прикриваючись діяльністю професійного фотографа, підшукував неповнолітніх дівчат, входив із ними у довірливі відносини, а через деякий час схиляв їх до статевого акту із ним або з його 22-річним поплічником, при цьому виступаючи ще й в ролі режисера та оператора порнозйомок. За участь у фільмі для дорослих зловмисник платив дітям від 500 до 1500 гривень, а сам відеоматеріал продавав через інтернет до країн Євросоюзу, Азії та Америки. За місцем проживання старшого підозрюваного поліцейські знайшли 2 дівчат, яких чоловік збирався використати у своєму бізнесі. Как эти видеоролики оказались у вас? Я откуда знаю. Они у вас там просто хранятся или что? Да я не знаю, что там. Я вообще ничего не знаю. Ну как, это там порнография есть? Я не знаю, как они туда попали. То есть вы работаете фотографом? Да. Давайте здесь. Я веду не умею. А фотографии вы какого рода делаете? Обычные. В лесу, на... А в студиях вы не фотографировали девочек? Ну, в студии были, почему не были. Наразі відкрито кримінальне провадження за виготовлення та збут порнографічних предметів. Поліція встановлює особи інших дітей, які піддавалися сексуальній експлуатації. І до України повертається тепло. У столиці сьогодні від 4 до 6 градусів вище нуля. Утім, синоптики жартують, що хоч до календарної весни вже недалеко, до астрономічної ще присідать і присідать. Найбільше в цей період потерпають дикі звірі та птахи. Так, із 10 синиць, за статистикою, сувору зиму переживають лише 1-2. Чим підтримати пернатих, Катерина Банько дізнавалася. Вона на прямому зв'язку з нами. Катю, привіт. Тож, де ти зараз і чим варто годувати птахів? Вітаю, студія. Ми зараз перебуваємо в столичному гідропарку біля Венеціанського моста. І от позаду мене ви можете побачити качок. Я попрошу оператора показати. Вони вже вийшли на берег і вони, до речі, їдять білий хліб, яким їх підгодовували активісти. До речі, саме кінець лютого – це якраз та пора, коли необхідно особливо підгодовувати диких качок, оскільки в них вже зменшується ця жирова прослойка і менше в воді того планктону, яким вони зазвичай харчуються. А дуже багато тут були, до речі, активісти. І от поруч зі мною перебуває пані Світлана, яка представляє президент громадської організації «Жива планета». І от вона зараз розкаже, чим не можна годувати диких качок. Черным хлебом нельзя, потому что животное может умереть. Ну, а самое лучшее всего – это бетон. Причем свежесть бетона не имеет значения, он все равно размокает в воде. Вот. Можно также зерном, кашей, ну, лучше всего бетоном. Меньше возни и гарантированно, что птица не пострадает и будет очень довольна. Все, что не съедят птицы, съедят рыбы. Дуже вам дякую, пані Світлана. Я хочу нагадати, що дійсно треба регулярно, активісти закликають підгодовувати птахів. Дякую, на цьому у мене все, студія. Дякую, Катю. Катерина Банько про те, як правильно підгодовувати диких качок взимку. І, власне, це все, про що встигаємо розповісти. Наступний інформаційний випуск не пропустіть о 13:00.